На майданчику біля лялькового театру в такті з рухливою музикою. Так розпочалось свято для маленьких переселенців, влаштоване запорізькими доброчинцями. Ініціаторами ж квесту стали самі діти, які напередодні запропонували ідею волонтерам. Вони це придумали, вигадали та створили. Ми долучили спонсорів, волонтерів і зробили цей казковий квест, де діти переодягались в казкових героїв та придумували і вигадували загадки. До свята долучилось більше сотні сімей. Це вимушені переселенці із тимчасово окупованих територій Запорізької області. Всі вони проходили різноманітні локації, що працювали біля театру. Найбільше дітлахам сподобався квест. Казкових героїв відшукували, да? Сподобалось тобі? Да. Виповняли завдання. Ми пройшли квест, казковий квест. Ми там відповідали на загадки, скакали на скакалках. Нам цікаво. Ми вже на другому святі, на їхньому, нам дуже подобається. Діти в захваті. Велике їм дякуємо, що вони за нас не забувають і запрошують наших діток. Із цікавістю діти доєднались і до арт-терапії. Тут вони за допомогою паперу та фломастерів створювали веселу гусінь. Я використовую елементи арт-терапії. Тобто в творчості з паперопластики діти роблять власноруч поробки, а далі, якщо виходить, ми ще спілкуємося, діти розкажуть про свій настрій, і я розраховую на те, що діти здатні самостілюватися. Далі на малечу чекала театральна вистава під назвою «Грензель і Гретель» за казкою братів Грім. На сцені малеча мала змогу побачити різноманітних казкових персонажів у фантастичних декораціях. Почалось дійство у хатині родини Грензеля та Гретель. Хлопчик, який почув, що розмову батьків, вони дуже бідно жили і не було чим годувати діток. І мама була дуже схвильована цим. І почувши розмову, він вирішує і тікати з дому. А сестра теж, щоб його не залишити, йде за ним. Це така, я б не сказав, весела, навіть не весела вистава, але вона філософська, я б сказав. Це вистава про те, що не треба шукати щастя десь. Воно у вас на подвір'ї. Просто треба зрозуміти це. Ця лялькова вистава стояла на паузі кілька років, тому актори радіють її поверненню на сцену. А ще їм приємно демонструвати своє мистецтво маленьким переселенцям, адже дітям такий відпочинок зараз надзвичайно потрібний. За останні півтора року театр у співпраці з волонтерами провів вже не один благодійний захід. Це вже не вперше відбувається. До нас звертаються організатори таких свят, і ми любо надаємо їм і будівлю нашу, і апаратуру, тому що діти є діти, і діти не повинні відчувати, що у нас в країні зараз таке горе. У нас вже Васильівська громада організовувала, зараз Дніпро-Руднінська, і із різних сел також звертались. Додому дітлахи пішли не з пустими руками. Окрім незабутніх емоцій, доброчинці вручили їм символічні подарунки. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.